В 2020 году в Одесской области отремонтировали 253 километра дорог государственного значения. Масштабным изменениям подверглись магистрали Балта-Подольска-Одесса-Вознесенск, КПП Августовская-Сарата и Шаба-Курортная. Их полностью реконструировали. Все работы в области обошлись более чем 3,5 миллиарда гривен. С мертвой точки удалось сдвинуть два долгостроя – мосты через Сухой и Хаджибейские лиманы. У нас було задекларовано, що повністю Хаджибейський міст пустимо проїзд вже в травні 2021 року. Але судячи по тих темпам, що зараз відбувається на і лівому проїзді, то реально буде вже в квітні місяці при перших сприятливих погодних умов вже відкрити рух по 6 смугах цього мосту. Строительство моста через Сухой лиман продолжается с 2016 года, но из-за нехватки средств его до сих пор не достроили. Однако в этом году объект перешел на баланс государства. Мэрия Черноморска после длительного диалога перестала играть роль собаки на сене. Заканчивать сооружение на трассе М-27 будут за средства госбюджета. К середине 2021 года обещают закончить. В середине лета, десь в червні, мы отримали вже повністю всі дозвільні документи для того, щоб ми мали можливість оголошувати процедуру закупівель для будівництва цього мосту. І в вересні місяці був підписаний договір, і роботи вже почались. На сьогодні вже дуже багато зроблено по відсипці насипу. Тобто у нас вже скоро вже можна буде на цей міст без драбини піднятися, походити. Весной 2021 года профильная служба планирует согласовать все проектные вопросы и начать строить дорогу в сторону города Южный в обход поселка Котовского. Объездная трасса возьмет свое начало в районе Корсунцов, недалеко от Куяльницкого лимана. Финальная точка – село Светлое. Протяженность пути составит 10 километров. Дорога будет проходить за пределами населенных пунктов для упрощенного движения грузовиков. Ми передбачаємо в проєктуванні шумозахисні екрани, які не будуть заважати людям жити. Ми передбачаємо очисні споруди, передбачаємо естакади, всі транспортні розв'язки в двох рівнях.